Хлопець не боїться брати у свій репертуар складні пісні. Просто зараз він виконає культовий хіт свого улюбленого артиста Елтона Джона. Колись ця пісня зробила Елтона всесвітньо відомим артистом, а сьогодні цей хіт став саундтреком до фільму «Рокетмен». Отже, зустрічайте український Елтон Джон, Нікіта Ачкасов. Життя лише одне, і ми маємо право вибирати свій шлях до мрії, незалежно від того, що кажуть люди. Люди праві, коли кажуть, що він виглядає як маленький Елтон Джон. Дуже нестандартний хлопець із своїм баченням життя та музики. Для мене Нікіта найсильніший в команді Джамали, дуже світлий і справжній. На сцені він просто стоїть як Буратіно. Це нічого не означає. Для мене на шоу «Голос» немає конкурентів. Діти, я відчуваю, що я роблю щось більше, ніж просто співаю. Мені нічого не страшно. Я хочу говорити про проблеми сучасності. Навішування ярликів, булінг – це все руйнує життя дітей. З мене знущалися і мене обзивали хлопці за те, що я роблю мейкапи та зачіски, за те, що я не такий, як усі. Я буду співати пісню Елтона Джона. Своїми піснями він робить світ добрішим. Всі ми різні, але всі рівні. Нікіта мене дуже сильно вдохновляє. Він не просто круто поє, а несе за собою місію. Це дуже важливо. Я бажаю тобі успіху, перемагати у житті. І якщо дасть Бог перемогти у шоу, отримуй натхнення, надихай інших. Надіюсь, що десь у майбутньому ми обов'язково на одній сцені заспіваємо. Я дійсно дуже хочу перемогти, але перемога для мене – це не головне. Своїм співом я дуже хочу надихати людей займатися своєю улюбленою справою, розвивати свій талант і ніколи не здаватися. Нікіта Ачкасов. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. While you're in the world.
теплиться. Время и стекло. Як вам виступ? Ну, Нік, це було дуже чарівно. Ми тільки що опинилися на маленькому кусочку якогось чарівного мюзиклу. Дякую тобі, ти молодець. Дякую. Нікіта, ти неймовірний. За лаштунками ми коли бачимось, він завжди посміхається. Він такий чемний хлопець. За тобою дуже приємно спостерігати. І звісно, що дякую, що такі маленькі діти обирають такі пісні. Дякуємо тобі дуже. Дякую. Дякуємо, Джамало. Нікіта, я дуже пишаюсь тобою, тому що ти маєш такий дар сприймати інформацію і моментально її робити. Він просто дар для тренера. Я дякую тобі, що ти обрав мене. Дякую. Тому що ти навчався, ну не знаю, я такого ще не зустрічала ані на голос країни, ані на голос діти. Ти дуже талановитий, і я дуже прошу вас дійсно голосувати і за Варю, і за Нікіту. Ну, а я маю честь закликати голосувати за талановитого Нікіту Ачкасова. Голосуйте! Цифри 04 на картки номер 7914 або телефонуйте 0900-9000-04. Це був Нікіта Ачкасов. Гучніше оплески!